Ну і міст через Оку перекрили поблизу Серпухова, як я вже вам казав, російському Підмосков'ї. Тож рух у бік Москви заблоковане. Тепер ми якраз можемо побачити і фото, і відео. Дивіться уважно на наш екран. Міст є частиною федеральної траси М2 Крим. Тому ми зараз спостерігаємо за цим відео, яка сила, вселенна пробка, це автівки стоять в сторону Москви, щоб ви розуміли, заблокували повністю в'їзд.